Ремонтні роботи внутрішньоквартальних доріг у Кам'янському розпочалися з лівого берега. Там, де розташовано найбільше багатоповерхових будинків і велика кількість жителів. Зараз дорожники працюють на вулиці Глаголєва. Тут шляхи не ремонтували понад десятиліття. Один з місцевих жителів Ростислав радіє. Каже, нарешті в них з'явиться нормальне покриття, бо раніше тут були яма на ямі. Я живу в цьому районі. Здесь дорога раніше була дуже сильно вбита, нуждалась дуже в ремонті. Машини не могли проїхати. Зараз, слава Богу, що роблять дорогу. Дякую. Такі зручні та сучасні дороги між житловими будинками планують облаштувати по всьому місту. Останні кілька років у Кам'янському активно відновлювали автошляхи, якими рухається громадський транспорт. Нині акцент на реконструкції доріг між багатоповерхівками, говорять у міськраді. В цьому році ми вже великий об'єм робіт робимо по внутрішньоквартальним дорогам і тротуарам. Ми знаходимося по адресу Глаголєва 2/36, є робота та асфальтоукладчик. Ми проводимо ремонт дорог внутрішньоквартальних на лівому берегу, многоэтажний сектор Черемушек, затем ми перейдемо на БАМ. Тобто, в першу чергу, ми займаємося многоэтажною застройкою. Тривають ремонтні роботи і по провулку Цегельному. Раніше тут була торгівельна зона, раніше там було не пройти. Тепер незаконну торгівлю вздовж дороги прибрали і оновлюють дорожні покриття та викладають узбіччя тротуарною плиткою. А по завершенню робіт планують провести озеленення і благоустрій та зробити провулок пішохідною зоною з 8 до 15 години. Тут було страшне і сумне. Ми задоволені, тому що міська влада звернула увагу на це неподобство. Тому ми сподіваємось, що тут буде цивілізована торгівля і безпечний рух пішоходів. Багато людей хочуть жити в європейському государстві з красивими дорогами, там, де було б комфортно ходити, комфортно їздити. Можливо, і відпочити, звісно, може, і лавочки з'являться. У департаменті житлово-комунального господарства кажуть, до кінця року у планах відновити ще декілька доріг, зокрема і по вулиці Чапаєва. Будуть відновлюватися дві дороги. Це по проспекту Аношкіна, участок дороги від вулиці Калеусовської до 6-ї сотні Карнаухівки, включає 6-ю сотню, там вулицю Лінійну, вулицю, кінець вулиці Широкої, яка заходить в Карнауховку, ну, теж виключно по маршруту движення общественного транспорту. Благоустрій та ремонт доріг фінансують коштом міського бюджету. У найближчі кілька років у Кам'янському намітили привести до ладу всі внутрішньоквартальні дороги і відремонтувати тротуари. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».